Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. Золота комуналка. Весна несе українцям чергові цінові потрясіння. З 1 березня відбудеться підвищення тарифів на електроенергію, а в Хмельницькому, услід за іншими містами, ще й здорожчає квартплата. Люди ламають голову, як звести кінці з кінцями, та вистояти після такого тарифного удару. Скаржаться, що після отримання платіжок із новими сумами більшістю доведеться тугіше затягнути паски. Я переживаю просто за пенсіонерів, люди, які отримують копійки. Мені, наприклад, додали пенсії на 40 гривень. А я плачу зараз за газ, за отоплення одна, у мене діти, студенти. А як виживати? Це дуже погано, що вони піднімають ціни на все. Ну чи потягнете такі тарифи? Ні, ніяк, ніяк. Будемо брати кредити, хай садять нас в тюрми, а що робити? А як виживати? Вони не подарують. Якщо ти не заплатиш цей місяць, на другий місяць треба два рази більше платити. Це... А субсидію не маєте? Ні, я вважаюся як приватний підприємець. Ну я, який приватний, як мені вже скоро 70. Я вже не ходжу, за це закриватися, це проблеми, трошки болі, гіпертонік, ліки такі дорогі. Дуже в аптеку 500 гривень, а пенсії? Дуже важко, я думаю, що це роблять велику глупість, тому що люди не виживуть, просто це практично невозможно. А молодіж як живе? Як молодіжі виживати? Скажіть, будь ласка, як вони навіть мають ту квартиру, то її треба заплатити? А якщо вони роблять, отримують 1800, це брехня, що 3200 дають? Вони тільки говорять, що 3200, не хоч йди на півставки, хоч увольняйся. Оце таке, такі розговори, а платити треба. Що стосується тарифів на тепло, то вони в нас одні з найнижчих в Україні. Були до 1 липня найнижчі, зараз деякі області там трошки нижчі мають тарифи, але в нас загалом тарифи на тепло в області досить таки невисокі. Хоча для мешканців вони все рівно є високі. Ну, тарифи у нас піднялися, ми всі знаємо чому, тому що зросла ціна на газ, зараз зростає мінімальна заробітна плата, і знову ж таки будуть зростати тарифи і на тепло, і на житло, і на водопостачання, водовідведення, тому що в два рази ріст заробітної плати, це все-таки мінімальної, воно має позначитися на тарифах, тому що підприємства, збиткові підприємства, і їм треба за щось сплачувати заробітну плату своїм працівникам. Середньозважені тарифи були до... От, на сьогоднішній день гривна 3 копійки. Це за квадратний метр, це досить таки на утримання житла у нас по Україні найнижчі тарифи. Найнижчі тарифи, так само як і на теплопостачання. Тарифи у нас на воду так само середні. В середні десь по Україні ми посерединці знаходимося. Вони не надто високі і не надто низькі. Якщо хмельничани сплачуватимуть за новими тарифами за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій із березня, то в інших куточках області квартплата зросла ще взимку. Зросли тарифи в Староконстантинові на утримання житла, в Деражні, в Красилові. От, зросли так майже в два рази. Ну, у них були невисокі тарифи. Буде трошки зростання. У нас відставання йде трошки по тарифам на утримання житла. Якщо тарифи на воду, на водовідведення, на теплопостачання зростали вже в 16-му, в 15-му році, то тарифи на утримання житла з 10-13 року не зростали. Зокрема, місто Хмельницький останній раз були тарифи підняті в 13-му році. З 13-го року у нас і мінімальна зарплата, і енергоносії зросли досить суттєво. Якщо брати на утримання житла, то в Староконстантинові тарифи зросли в два рази. Був гривна 69 середньозважний тариф, став 3,60. В Деражні також в два рази був 76 копійок, став гривна 68. За словами чиновників, мешканцям багатоквартирних будинків не варто сподіватись на те, що відтепер ЖЕКи надаватимуть якісніші послуги. Зростання вартості квартплати покриє лише мінімалку у 3200, яку одержує більшість ЖЕКівських працівників, та нові тарифи на електроенергію. Якщо казати, чи збільшиться якість виконання послуг, ну так не можна порівняти, тому що в даному випадку відбулось коригування тільки відповідно до діючих заробітних плат та цін на електроенергію. Дуже часто питають таке, а чи буде краще виконуватись робота? Ну, давайте спитаємо людей, а чи краще вони почали працювати, якщо зарплата збільшилась 1400 на 3200?
навряд чи. Всі залишились працювати на тому самому рівні. Так само і ЖЕКи. Накопичені на капітальні ремонти, на поточні ремонти в даний тариф не входить. І вимагати від ЖЕКа, чому ви погано робите, ви цього не зробили, а в нього просто немає на це коштів. Люди на це навіть не доплачують, як ми знаємо. І субсидії також не отримують вчасно, коли там навіть шкодування своїх витрат. Отож, у будинках без ліфтів хмельничани платитимуть на 45% більше за кожен квадратний метр житла, а ось в тих, де є ліфт, зростання становитиме 65%. З 1 березня буде відкоригований, відкоригований тариф на житлові, в даному випадку ми говоримо про житлові послуги. Тариф на раніше до початку року, тариф на житлові послуги в нас по ЖЕКах був один з самих мінімальних по Україні, місті Хмельницькому, і дотувався на 11%, дотувався з міського бюджету. Люди не доплачували те, що необхідно було ЖЕКам для виходу на самоокупаємість. Що стосується здорожчання з березня місяця? З березня місяця тариф, я краще зачитаю, тариф по багатоповерхових будинках, це середній береться тариф, тому що ми розраховуємо по кожному будинку окремо, але якщо брати в середньому, то тариф по будинку, який обслуговується ще також, має наявність ліфт, в минулому році був 1,45 гривня на квадратний метр. Він збільшується до 2 гривень 40 копійок. Розмір середнього тарифу з обслуговування внутрішньобудинкових мереж без ліфтів був 1,23 гривні і став 1 гривня 79 копійок. За спожитий кіловат до 100 кВт на годину замість 71 копійки доведеться платити 90. Якщо спожили понад 100 кВт на годину, віддайте гривню 68 замість гривні 29. 220-ю постановою НКРЕ передбачалось підвищення електроенергії в 5 етапів. Останній з даних етапів передбачався на 1.03.2017 року. З 1 березня зростає вартість 1 кВт електроенергії. Зростає ця вартість в середньому 26-30%. На 26% зросте електроенергія для споживачів, які споживають до 100 кВт, і на 30% для споживачів, які споживають більше 100 кВт. На сьогодні 71 копійка за кВт буде 90 копійок за кВт до 100. До 100 кВт, якщо споживає споживач. Ну, ця постанова була прийнята ще в 2015-му, здається, році, і там було поетапне підняття електроенергії. Це останній етап в цій постанові, останній етап з 1 березня 2017 року. Як буде далі, вже не можу сказати. Краяни обурені здорожчанням комуналки. Бідкаються, що не всі її потягнуть. Произвол і безпорядок в державі. 100 гривень додали, то що той? 1300, 1400 тої пенсії. А ми ж то рівняємося по тих, що по три з чимось. Так що не треба повишати нічого вже. Подивіться, що люди роблять. Людей зарплати. Те, що вони сказали 3200, це все ерунда, ви це прекрасно самі розумієте. Пенсіонерам не підвищують нічого. Як було, так все є. Тепер сказали, що ще має бути подорожчання, оце, що ви говорите. Як люди будуть вживати, я не знаю. От як жити, як в мене друга група інвалідності. Як жити, скажіть. Субсидію не маєте? Ну, субсидія є. А на лікарства скільки треба. А зараз око мені треба оперуватися, бо я вже не бачу. От як жити? Наше начальство довело нас до ручки. Пускай дорожає. Потягнете це все? А при чому тут я потягну? Якщо я потягну, то у вас на маса людей то не потягне. Тим більше це найбільше вдарить по кому? По малозахищених. Хай зростає, буде геноцид 33-го року, тільки то був з російської сторони, а це буде від нашого уряду і так далі. Про нас забули всі і витерли у пенсіонерів ноги, що називається. А що думати? А ладно, електроенергія, квартплата, а ЖЕК що піднімає, за що піднімає послуги? Що вони роблять, ЖЕК? Щоб пенсії підняли, тоді будемо тарифи платити, не треба субсидії. Звісно, треба, щоб хоч трошки наші
правителі думали про народ, бо зовсім забули на тих 1200 пенсій, 1247 гривень, які вони дають, то взагалі не знаю, як наші люди виживають. Поживемо, побачимо. Не думає влада про народ, а думає про себе. Це, напевно, спеціально вигідно владі для того, щоб зробити, щоб люди дорожче платили, щоб здерти з людей гроші. Держава не дбає про своїх громадян. А чи потягнете ви такі тарифи? Звісно, ні. Навіть теперішньою мінімалкою. Щоб вистачало на життя, на якісь свої потреби і заплатити комунальні послуги нереально. З сьогоднішньою нашою заробітною платою зовсім неможливо. Я думаю, що це буде жахливо, вибачте. Незабаром може знову здорожчати і вода. В 16-му році дуже багато у нас населених пунктів воду підняли, вартість водопостачання піднялася. В середньому так, на 26-80%, як хто. Тобто водопостачання, ціни на водопостачання в 16-му році вже були підняті. Інші підприємства, органи місцевого самоврядування приймають, крім підприємств, які розташовані в містах обласного значення. По обласного значення, от ми знаємо, Хмельницький подав розрахунку, я так думаю, що і інші підприємства подавали розрахунки, але коли буде прийнято рішення, тоді будемо говорити. От ми спілкувалися з Хмельницьким водоканалом, вони розрахунки свої до Нацкомісії подали на збільшення тарифів. Але Нацкомісія буде приймати рішення, прийме вона це рішення, ми думаємо, що вона його прийме, який буде тариф, будемо знати, коли Національна комісія прийме рішення. Разом із тарифами зростає і заборгованість населення з оплати комунальних послуг. Заборгованість населення за житлово-комунальні послуги в 2016 році зросла у нас на 84%, з 65 мільйонів до 121 мільйона. При тому всьому варто відзначити, що наша область по розрахункам за житлово-комунальні послуги в Україні на першому місці. Стабільно вже десь з жовтня-листопада місяця ми на першому місці по розрахункам. Ми розраховуємось досить непогано, 98%, 116%. 116% – це завдяки розрахункам за газ, там трошки кращі показники. Взагалі ми гарно розраховуються в області наші споживачі. Це також можна цьому завдячити тому, що тарифи у нас в області не найвищі в Україні. На середньому рівні десь. А на тепло то і на утримання житла, то ми взагалі з гарної точки зору внизу. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!